45 у нас новий альбом команди Готхард Сільвер. Все, як ми любимо, справжній класичний рік-н-рил. Качайте ліцензійно. 9.45. Ранкове шоу Come Together на Радіо Рокс. Затягнули музику? Вже скоро запис сьогоднішньої рубрики з'явиться на сайті radiorocks.ua в розділі Come Together. Реклама. Тотальний розковбас у метро. 17 січня ламаємо ціни на ковбасні вироби.